Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Програма «Саба». Доброго ранку. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами. І для вас в ефірі працює Інна Завоюра. Будемо продовжувати розмовляти з гостями моєї студії про актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. Але перед цим пропоную подивитися короткий сюжет. Сьогодні понеділок, це 11 грудня. Що значить цей день в історії? Прошу. В цей день 1946 року Генеральна асамблея ООН прийняла рішення про створення ЮНІСЕФ, покликаний поліпшити стан здоров'я, харчування, умов існування дітей, які постраждали у Другій світовій війні. В 1953 році ООН розширила коло діяльності ЮНІСЕФ і продовжила його повноваження на невизначений період. Фонд отримав нову назву «Дитячий фонд ООН» зі збереженням старої абревіатури. 11 грудня 1970 року вийшов перший офіційний сольний альбом Джона Леннона «John Lennon Plastic Ono Band». За версією журналу Rolling Stone альбом займає 22-гу позицію у списку 500 найкращих альбомів всіх часів. 11 грудня 1972 року модуль «Челленджер» американського космічного корабля «Аполлон-17» здійснив посадку на місяць в долині Таурус-Літров на південно-східній околиці моря Ясності. Астронавти Юджин Сернан і Гаррісон Шмідт провели на місячній поверхні загалом близько 75 годин і стали останніми людьми, хто побував на поверхні супутника Землі. В цей день 1994 року підрозділи Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ Росії увійшли на території Чечні. Війська наступали по 3 напрямках – 2 групи з Північної Осетії і 1 з Дагестану. Не дивлячись на певні військові успіхи і взяття Грозного, підсумком Першої чеченської війни, яка завершилася 31 серпня 1996 року, стало виведення російських військ з Чечні і фактичне визнання її незалежності. Вагонные споры – последнее дело, и каши из них не сварить. Но поезд идет, в окошке стемнело и тянет поговорить. 11 грудня 1953 року народився Андрій Макаревич, російський рок-музикант, учасник гурту «Машина времени», композитор, телеведучий. Сьогодні йому виповнилося 63 роки. Нагадаємо, музикант не підписав відкритий лист Путіну у підтримку анексії Криму та засуджує політику Кремля щодо півострова та Донбасу. Другой говорил, задаваться не надо, как сядем в него, так и сойдем. А первый кричал, нам открыта дорога на много лет. Второй отвечал, не так уж и много, все дело в цене на билет. У студії я вітаю політичного експерта Миколу Спірідонова. Продовжуємо з вами говорити щодо справи Саакашвілі. І не почули до кінця вашу точку зору щодо того, що відбувалося учора. Це марш за імпічмент. Як ви можете оцінити те, що відбувалося вчора? Адже і побили вітрини навіть у магазині «Рошен», котрий розташований безпосередньо біля ізолятора тимчасового утримання, де нині знаходиться пан Саакашвілі. По-перше, мітинг був все-таки досить потужним. Він зібрав досить багато людей, багато тисяч. Найбільш небезпечно буде для Петра Порошенка, якщо дійсно будуть зібрані всі, хто проти нього. Бо це може бути проти діючої влади до 60% населення, можливо, навіть більше. Якщо це буде мітинг виключно за Саакашвілі, тоді дійсно я згоден в даному випадку з Мосійчуком, досить рідкий випадок. Він може там з 2% населення зібрати, от така ідея. А от дійсно проти, всі наші майдани були проти когось, проти Януковича або проти Кучми. От якщо це буде мітинг саме проти Порошенка, то тут діючій владі може стати і на переливки, бо таких людей, хто владу не підтримує, дуже-дуже багато зараз в Україні. Ну, якщо зробити так загалом, на вашу думку, яка місія пана Саакашвілі нині в Україні? Я думаю, що ідеальним варіантом було б, щоб він не давав розслаблятися чинній владі.
Бо дійсно іде закручування гайок, багато є загроз для демократії. І між тим, я би, відверто кажучи, не бажав йому перемоги, тому що мені здається, що якщо буде певна зміна влади шляхом Майдану, то цим може скористатися та ж Росія. Наприклад, як мінімум, так звані ДНР і ЛНР можуть вийти на кордони своїх областей, тобто захопити ще шматок території. Тому, яким би не був Петро Порошенко, треба, очевидно, чекати виборів планових, які будуть через 1,5 роки. Тому так, треба владі не давати розслаблятися, але все ж таки такого роду зміна влади не бажана. Але ось цікавий такий момент. Президент України тривалий час взагалі не коментував всю цю ситуацію довкола Саакашвілі. Натомість, коли він вже приїхав до Литви, і в той час, коли був сам президент у Литві, відбулося затримання пана Саакашвілі. Коли Петро Порошенко туди приїхав, зустрівся з пані Далією Грибоускайте, головою Литви, він наголосив на тому, що в цю справу він втручатися не збирається, але наголошує, зокрема, на тому, що необхідно, щоб все було за законами України. Якщо хтось, хто звинувачується, втікає з-під варти, або порушує закон, або незаконно перетинає кордон, за це має бути відповідальність. Але вона ніяк не має бути пов'язана з будь-якою політичною діяльністю тої чи іншої особи. Закон порушувати не можна. Хоч в Україні, хоч в Литві. Якщо хтось незаконно перетинає кордон, це неправильно. Має бути відповідальність. Якщо хтось, і я сам був шокований цією інформацією, якщо хтось фінансується країною-агресором, або її спецслужбами, або її олігархами, для того, щоб підривати соціальний спокій і стабільність в державі, за це також є кримінальна відповідальність. Для того, щоб це було абсолютно відкрито і мало абсолютну довіру, я не виключаю, хоча слідство є незалежним, що слідство може звернутися щодо додаткової експертизи, в тому числі і до міжнародних організацій. Це підвищить довіру до цих документів. Ця заява Петра Порошенка, зроблена у Литві, чому за кордоном він врешті говорить про те, що в нього відбувається в Україні? Ви знаєте, Петро Порошенко може говорити що завгодно, але всім відомо, що без його схвалення ані суди зараз в Україні не працюють, ані Генеральна прокуратура. Чого за кордоном? Можливо, йому це було зручно перебувати за кордоном під час цих подій. Можливо, в нього просто планові були візити, і він не став їх скасовувати. Звичайно, що так само, як в Януковича на кожній зустрічі за кордоном запитували про Тимошенко, зараз в Порошенко будуть запитувати про Саакашвілі. І ці незручні запитання будуть лунати, йому доведеться на них відповідати, бо Саакашвілі при всьому критичному ставленні до нього фігура досить відома в світі. І, звичайно, така подія, як його арешт та затримання, не могли пройти непоміченими. Пане Миколо, буквально хвилинка перервемося, адже телефонне термінове включення. В ефірі пан Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний. Пане Юрію, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Юрію, по-перше, ми знаємо, що Міхеїл Саакашвілі оголосив безстрокове голодування. Чи вам відомо, як він нині почувається? Там невідомо, поки як він почувається, але відомо те, що щойно його вивезли з СІЗО СБУ і повезли в Печерський суд. Тому всі збираємося в суді Печерському. Я думаю, що протягом ближчих годин має бути розгляд запобіжного заходу. Тому всіх запрошуємо приїхати в Печерський суд на Хрещатик 42. Пане Юрію, чи відомо, у котрій достеменно вже має відбутися суд? І чому виходить так, що ніхто, я так розумію, ви навіть не знали, що вивезли пана Саакашвілі вже до зали засідань? Ми дізналися зранку, враховуючи те, що йому, виявляється, не вручили судове, не було рішення суду щодо його затримання, а його затримали і 60 годин збігло буквально сьогодні зранку. І тому вони
Його повезли в суд, але мають вручити клопотання про запобіжний захід і через 3 години після вручення клопотання розглядати судовий, власне, в суді розглядати це питання. Тому ми зараз їдемо туди. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, попередньо відомо, що Генеральна прокуратура буде клопотати про цілодобовий домашній арешт. Вам відомо, сторона захисту про що проситиме? Я знаю, що завдання Порошенка головне – це ізолювати пана Саакашвілі. І цей спосіб ізоляції може бути різний, в тому числі і цілодобовий арешт, для того, щоб він не міг спілкуватися з людьми, для того, щоб він не міг займатися звичайною роботою. І крім того, що за наказом Порошенка його незаконно арештували і придумали ці всі фейкові справи. Це частина його зараз плану. Тому все ви почуєте в суді. Ми вважаємо, що це взагалі неприйнятно, ніхто не збирається нікуди ховатися. Він буде сходити спокійно до слідчого, до прокурора, взагалі жодних проблем тут немає, і доводити всю абсурдність цієї ситуації, яка є. Ви чудово розумієте, що фігура такого рівня, людина такого рівня не збирається не ходити на допити, але він вимагає, і ми вимагаємо, щоб все робилось законно, а не по-бандитськи, як вони останнім часом привикли це робити. Ось багато хто наголошує на тому, що сьогодні може відбутися навіть шоу у залі судових засідань. На вашу думку, чи оберуть врешті сьогодні Михаїлу Саакашвілі запобіжний захід, адже у 22-й годині вже стікає термін перебування його під вартою? Слухайте, шоу вже демонструє ця група організована, яка тимчасово зараз захопила і тримає владу. Шоу вона вже демонструє останніх півроку щонайменше. Неадекватні дії, неадекватні рішення, абсолютно якісь, знаєте, таке враження, що в когось якась персональна жага помсти, і байдуже Конституція, байдуже закон, байдуже процедури, байдуже взагалі те, що тільки може бути. Але це не є правова держава, і я переконаний, що жоден українець не хоче мати таких прецедентів і взагалі такого ставлення до будь-якого громадянина, який в нашій державі проживає. Тому те, що на превеликий жаль погане продовжується, його треба просто припиняти. І тому ми запрошуємо, щоб цього шоу не було в суді, також українців, для того, щоб вони підтримали суддю, щоб він дотримував Конституцію, законності і, власне, верховенство права. Це те, що сьогодні вимагається від суді. Пане Юрію, а звідки у вас інформація про те, що Михаїла Саакашвілі вивезли із ізолятора тимчасового тримання? Ви це спостерігаєте? Нас інформація від нашого адвоката, який знаходиться там, у СБУ, і ми зараз їдемо на Хрещатик. Тож, пане Юрію, ще так суто до вас запитання. Генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко, наскільки я пам'ятаю, ще оголошував про те, що і ви, і ще декілька депутатів причетні до того, що, за словами Юрія Віталійовича Луценка, правоохоронці не змогли затримати в перший раз пана Саакашвілі. І далі ці депутати, зокрема, наскільки я пам'ятаю, ви маєте бути допитані і надати свідчення. Чи вже були якісь звернення до вас від Генеральної прокуратури? Я думаю, що Генеральний прокурор ще не одну історію видумає на рахунок того, хто там ще, на його думку, міг порушити чи порушить. Вони вже видумують ці фейкові справи. Для мене це абсолютно очевидно. Це перше. І друге, ми якраз присутні були і бачили це все свавілля, яке на наших очах відбувалося, і мало того, що це фіксували. І будемо окремо ще звертатися щодо порушення законності окремими співробітниками і людьми, які там присутні були. Тому тож, пане Юрію, ніяких ще контактів на цю тему ні з ким не було. Ніяких не було контактів, ні вас не викликали, одним словом, не так? було. Добре, пане Юрію, дякую вам за інформацію. Отже, пане Миколо, маємо таку інформацію, вже буквально щойно маємо таку термінову новину. Вивезли Михаїла Саакашвілі із ізолятора тимчасового тримання Служби безпеки України. Про це буквально щойно нам повідомив Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Він позафракційний, але він активно підтримує всі дії, які відбуваються, зокрема, під час перетину кордону Михаїлом Саакашвілі та під час акції великою, яка відбувалася 17 листопада. Як ви можете прокоментувати те, що ось мало хто знав, навіть його найближчі соратники випадково почули від адвоката, що вже Саакашвілі повезли до Печерського району? Я, в принципі, про це казав, що владі невигідно урочисто оголошувати, коли це відбудеться, щоб
зробити більш незручним мобілізацію соратників. Очевидно, що от скоро почнеться суд, хоча не зовсім що зрозуміло, наскільки скоро він може початися, як о 10-й, наприклад, годині, так і о 12-й, тому що поки всі ці питання технічні будуть вирішені. І, скоріш за все, ми будемо це спостерігати в прямому ефірі, так само, як і суди, наприклад, до цього над Корбаном, суди над Єфремовим спостерігали. Так, багато резонансних у нас вже. Хоча теоретично можуть сказати, що тут йдеться про державну зраду, можуть теоретично і закрити для журналістів трансляцію, таке теж не можна виключати. Пане Миколо, також хотілося б у вас розпитати, минулого тижня активно такі були розбирання між антикорупційними органами, між Генеральною прокуратурою Служби безпеки України та Національним антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Як ви всю цю ситуацію можете назвати? Тому що, знову ж таки, Генеральна прокуратура СБУ на своєму стоїть, НАБУ, САП на своєму, натомість всі наголошують на тому, що ніякої війни немає. Ну, по-перше, конкуренція між силовими структурами характерна для будь-яких країн світу, буквально для всіх. Наприклад, за часів товариша Сталіна він викликав... Але не в той час, коли війна на Сході, ви розумієте? Анексований Крим, війна на Сході, економіку необхідно розвивати, а у нас тут силовики не можуть поділитися. Ні, ну і в той час, коли війна, але в чому відмінність України, що в нас ця війна між силовими структурами стала публічною. Оце погано, бо, наприклад, криміналітет може після цього почувати себе більш безпечно. Але сам факт конкуренції, ну, він характерний для силових структур. Наприклад, в Генеральній прокуратурі незадоволені тим, що в НАБУ зарплати десь в 3 рази вище. В НАБУ незадоволені тим, що в них немає можливості прослуховувати телефони, крім як на в потужностях на апаратурі СБУ. І, відповідно, ця конкуренція, вона переходить часто в гарячу фазу, і очевидно, що така ситуація буде продовжуватись. І чим це може, ймовірно, завершитися? Ну, скоріш за все, в стратегічній перспективі нові оці органи на кшталт НАБУ, ДБР, Котрий не працює досі у нас. Ну, але запрацює, потроху можуть перетягнути на себе повноваження, і більш старі структури на кшталт Генеральної прокуратури відсунути з перших позицій. Але от, наприміром, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький наголошує на такому. Якщо конфлікт між антикорупційними органами і Генеральною прокуратурою не вирішиться, то очікувати нам війни. На цьому наголосив він. Можете коротко, буквально кілька секунд, прокоментувати. Чи ви погоджуєтесь з цим? Ну, по-перше, Холодницький за посадою заступник Юрія Луценка. З ким він збирається воювати, ну, очевидно, що дійсно може бути загострення, можна обережно з цим погодитись. Хоча, звичайно, це суперечить державним інтересам України. Пане Миколо, дякую вам за розлогу та цікаву розмову. Дякую вам. Ми йдемо на невеличку перерву. Не перемикайтеся і очікуйте нас надалі для того, щоб ви знали більше.